У миколаївських навчальних закладах продовжується облаштування найпростіших укриттів. Зокрема, нещодавно завершився ремонт такого приміщення у ще одному з ліцеїв центрального району міста. Він тривав майже півтора місяці. Зроблено було немало. По-перше, стіни, підлога, стеля, освітлення, проведено вентиляцію, побудовано санвузол, поставлена вода для аварійної ситуації, баки з водою у нас є, бойлер працює, є безперебойне постачання електроенергії. Також у ньому є медичний куток і Wi-Fi. Облаштуванням цього укриття займалась благодійна організація «Ектіт». Загалом на ремонт приміщення донори витратили близько 2 мільйонів гривень. Загальна площа укриття приблизно 290 квадратних метрів, корисна площа 270, розраховано десь на 450-470 осіб. Наразі у нас в ліцеї навчаються 220 учнів і всього персоналу біля 30 людей, тому для учнів і персоналу тут більше, ніж достатньо. Нове укриття відповідає усім безпековим вимогам. Крім того, його вже оглянула і прийняла відповідна комісія. А тому вже незабаром учні зможуть повернутися за парти рідного ліцею. Катерина Рупташ, Роман Базик, Валерій Федченко. Новини на телеканалі «Март».